Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як дніпряни стали першими в Україні, хто провів турнір з робототехніки на базі роботехнічної системи ВЕКС. В гостях нашої студії – координаторка заходів громадської організації «Асоціація Ноосфера» Катерина Логінова та амбасадорка «Ноосфер ВЕКС Івентс» Тетяна Ковальова. Вітаю вас! Добрий день! Пані Катерино, завершили змагання з робототехніки ВЕКС Code VR Art Canva. Це вже не перші змагання з робототехніки. Чим вони цікаві? Розкажіть, будь ласка. Так, це не перше змагання з робототехніки, які базовані на американському конструкторі ВЕКС Robotics. Ми робимо, геоасоціація «Ноосфера» робить цілу низку заходів з робототехніки, які проходять під єдиним брендом «Ноосфер ВЕКС Events». Вони всі об'єднані тим, що воно саме, що ці конкурси і змагання, так, вони проходять саме на конструкторах ВЕКС. Тож ми запросили дітей зі всієї України від 7 до 17 років долучитися до цих змагань, і вони малювали роболистівку. Ці змагання, до речі, це був окремий конкурс в межах конкурсу, який організовував Дніпровський обласний центр науково-технічної творчості. В них там був конкурс творчої робототехніки, який вони оголошували на область, але ми долучилися у співпраці і розширили кордони трошки цих змагань і запросили всю Україну. Тож долучилися більше 300 учасників майже з усієї України. Дуже цікаво, дякую. Тетяно, порівняйте з попередніми змаганнями, чи були завдання складнішими для дітей? Попередні змагання, ну, взагалі кожен захід, який проводимо, вони унікальні. І вони, я не можу сказати, що саме в цей раз було складно. В цей раз було дуже творчо. В цей раз було, якби мало було обмежень. І діти максимально виразили свої ідеї, як саме вони їх бачать. І донесли їх, до речі, дуже влучно, бо за умовами конкурсу була така можливість, як презентувати свій проєкт через відеопрезентацію на YouTube-каналі, там, де вона розказує, як щось зробила. Технічно складність вибирали діти самостійно. Тобто, якщо їх провокувало робити щось більш таке масштабне, то вони користувалися цим. Код доволі у всіх однаковий, тобто змінні, блочна система симулятора Scratch, вона ж зрозуміла нашим українським дітям вже. І хтось використовував математичні оператори, хтось просто покроково малював роботом, тобто використовував рух і оберти, а хтось навіть робив власні функції, і, звісно, це вже було важко. Ну, такий більш складний код. Минулого разу якісь лабіринти, так, були? Цього разу цього не було. Цього разу була така майданчик пустий, аркуш, і ми використовували функцію пера у робота, який розташований посередині центру трансмісії, і його можна піднімати і опускати. І, звісно, він малює різними кольорами, різна товщина лінії, тобто діти просто малювали, як ручкою на аркуші, створювали малюнки в віртуальному додатку. Єдина, якби, складнощі були в тому, що це треба кути вимірювати. Тут потрібно знати геометрію, якби розраховувати градус обертання, і це все треба промалювати, плюс масштабування і орієнтування в системі координат. Тобто тут так ці навички математики дітям знадобились. Ну, якщо вікова категорія від 7 до 17, то тим, хто постарше, звісно, було легше, а тим, хто 7, ще було набагато складніше. Але умови для всіх були однакові, так? Ну, тут просто, дивіться, ситуація така, що розділені були вікові категорії. Ага. Ноосфера багато подарунків подарила, тому що діточки були поділені на три вікових категорії. Звісно, конкуренція була звужена саме по групочкам. Тому, дійсно, навіть я хочу сказати, що і в молодшій групі були доволі такі серйозні проєкти. І якби градація оцінювання, вона теж була дуже широкою. Ми оцінювали її не як тільки за технічною складовою, а як і за креативністю, оригінальністю. Тобто не за шаблоном, а те, чого якби не побачиш щодня.
Так. Так, я хотіла додати, що ми трошки пропустили, щоб було зрозуміло. Це було саме онлайн-змагання, бо минулі були офлайн. А це онлайн, це нам дало можливість залучити більше учасників, і ці змагання проходили на платформі VexCode VR. Тобто вони на майданчику Art Canva малювали оці роболистівки, ми дали їм тему, дуже таку без лімітів, це було таке бачення всесвіту для дітей, вони малювали те, що вони захочуть, але без якихось обмежень. І ми побачили, що переважна більшість малюнків і листівок була все-таки на патріотичну тематику. Я вже говорила, як раніше, ми постійно розказуємо, що всі наші заходи, які ГО проводить, асоціація нас, сфера. Вони спрямовані на те, зараз це одна з наших цілей – відволікти дітей від війни, якось їх там зацікавити робототехнікою, звернути їх увагу на інше, щоб вони там взаємодіяли один з одним і таке інше. Але роботи показують, що все ж таки більше вони дуже занурені в те, що відбувається навколо. Я принесла, можу трошки показати картиночок, що малювали діти. Це категорія 15-17 років, тут переможці. Тут ми бачимо воля нації, символ сонця слов'ян. До речі, дуже цікава презентація з етнографії, там дівчинка розповідає. І що в нас тут ще єдина Україна. Маленькі діти те саме рисують 7-10 років. Тут у нас квітка перемоги. Ну, видно, що все патріотичні кольори. І середня група, ось такі малюночки. Тут у нас один з переможців малював навіть шеврон 95-ї окремо десантно-штурмової бригади. Ого, так. Який молодець. Бо він з Краматорська, це прямо особиста історія, і вони розповідають це в презентаціях. То презентації такі були зворушливі, дуже цікаві, наповнені, змістовні. Ми їх дивилися, передивлялися, прислухували всією суддівською колегією декілька разів, тому що ми прям приємно здивовані тим, які глибокі думки у дітей. Всі чекають від малого до великого перемоги. Так? Доступ до відеопрезентації, він присутній у всіх учасників. Тобто максимально прозора система оцінювання зведена в одну табличку, і всі учасники дивляться, ну, якби беруть собі за приклад. І таким чином, дійсно, це підтверджує наші слова, що навіть якщо ви якось на досугі подивитися розповідь про квітку перемоги Белик Інна, то ви стільки багато узнаєте про етнографію, що ну, просто зануритися в це. До речі, і дівчатка, і хлопчики, так, коли брали участь у змаганнях, кого більше було? Хлопців завжди більше. Але цікаво, що дівчатка але також. Але дівчаток дуже багато. Ми робили статистику, на деяких заходах більше 30% дівчаток долучається. Ну, це ще залежить від того, який конкретно захід з робототехніки ми робимо, бо якщо це все ж таки там збірка роботів посерйозніше, то там більше хлопців. Якщо це програмування онлайн, то тут дівчат більше долучається. Пані Тетяно, чим платформа VEX відрізняється від інших робототплатформ, наприклад, як LEGO? LEGO, так. Звісно, будемо порівнювати з відомим LEGO Education, тому що в Україні у нас і доволі популярні змагання на цій платформі, але VEX Robotics так само має право бути серед наших дітей і навчальних закладів. VEX, вона більше за розмір. Діти мають річ. Тобто вони, коли збирають пробку, вона, як правило, 20 на 20 по діану, по масштабуванню, вона зручніше в зборці, вона більш інженерна, бо деталі більше, більше поворотних балок, більше коліщаток. Тобто за інженерною складовою вона дійсно перемагає в цьому. Потім VEX дуже зручно програмувати від блокової системи до таких мов, як Python або C++. Тобто і дитина, коли вона якби підростає, навчаючись на цій платформі, вона переходить з лінії Go, IQ, V5, VEX. І цей додаток, де ми програмуємо, він поступово змінюється, і вони, навіть не помічаючи, що вже перейшли в доросле середовище програмування, як в IT-компаніях. Тому я хочу
хочу, прям от захочу всіх вчителів звертати увагу на цю платформу VEX Robotics, особливо на VEX IQ, бо саме VEX Competition являються найвеличезнішими змаганнями по всьому світу. Вони занесені в книгу рекордів Гіннеса. Отак, от дуже серйозно, так. А чи можна навчитись робототехніці онлайн? Чи має бути і офлайн, і онлайн? Чи подобається взагалі дітям такі формати? Онлайн нас рятує останні вже багато років, тому навпаки, нічого поганого немає в тому, що дитина починає перші свої кроки через симулятори робототехнічних платформ. До речі, саме у VEX Robotics всі робототехнічні платформи доступні в симуляторі онлайн. Тобто, цей робіт, якого ми приносили минулого разу, да, він там, в цьому середовищі, з його всьому 3D-форматі, і дитина вже, просторова орієнтація вже в вигляді програмування присутня. Дуже зручно, коли є змішана форма навчання, бо іноді буває так, що потрібно сфокусувати дитячу увагу якби в одному напрямку, і коли вони сам на сам з монітором, вони краще це все сприймають. А коли вже треба збудувати інженері, там, да, покомунікувати з командою, то так, це вже обов'язково треба робити в очному форматі. І по суті так. Ну, от я як практикуючий тренер з Вексу, хочу сказати, що так я і роблю. Ми спочатку розбираємо тему онлайн, а потім її робимо очно. Як довго тривала підготовка до цих змагань? Адже це досить кропіткий процес і громісткий. Організаційна підготовка? Так. Ну, в нас команда досвідчена, тому ми вміємо зараз досить швидко готувати заходи. Найголовніше, що має бути, це ідея і зміст змагань, які ми прописуємо. Тут ми з Тетяною працюємо. Тетяна дуже багато ідей креативних і творчих, що зробити, щоб дітям це було цікаво. Тож ми досить швидко це все підготували. Цей захід, до речі, я вже згадувала, що він в рамках конкурсу пройшов. Це перший спільний захід з Дніпровським обласним центром науково-технічної творчості. Ми в цьому році заключили з ними меморандум про співпрацю. І також ще поділимося, що заключили меморандум з Українським державним центром позашкільної освіти. Тому що ми впевнені, що розвиток у цього STEM-середовища має бути з двох сторін, як від держави, так і за підтримки громадського сектору, що робить, що ми робимо через свої активності, що ГО-асоціація робить через свої активності за підтримки нашого засновника Макса Полякова. Тож ми такі меморандуми заключили і маємо намір робити спільні заходи. Ми точно знаємо, що ми можемо бути корисними один одному і разом зробити більше. До речі, пані Катерино, про те, як подібні змагання допомагають розвивати STEM в Україні, саме підтримувати дітей. Ну, так і допомагають, що коли ми отак от об'єднуємося з цими організаціями, там є також досвідчені викладачі. Ми ділимося своїм досвідом і разом, організовуючи такі активності, ми залучаємо дітей, ми бачимо, ми використовуємо STEM-підходи, ми бачимо, що це найбільш дієвий спосіб дітей заохотити до робототехніки, до таких технічних якихось напрямків навчання. Можливо, це дає поштовх також дітям обрати майбутню свою професію, якийсь фах. Так. Разом. Чому ми це робимо разом? Тому що ми розбудовуємо таке сучасне STEM-середовище для дітей, в якому вони можуть розвиватися. Таким чином, через ці заходи ми популяризуємо науку і допомагаємо, що зараз є така трошки проблема, удосконалити систему профорієнтації дитини, щоб вона вже раніше могла розуміти, в якій сфері вона хоче розвиватися після школи. Ну і про плани дуже цікаво дізнати, що плануєте на найближчі дні, в майбутньому, чи будуть проводитись подібні турніри, змагання, до чого готуєтесь? Так, сьогодні вже запустили ще одні змагання, це з віртуального ракетомоделювання змагання на сфера Space Games.
Ми там вже таке потужне ком'юніті створено. Ми тільки запустили змагання, почалося вже почали учасники де там намагатися вгадати, яка буде місія цього разу. Тому що від змагань до змагань там дуже різні місії, і це космічні місії. Тобто вони в симуляторі, в грі-симуляторі створюють ракети, станції космічні, супутники чи от щось таке, вкотують місію. Минулого разу вони літали на місяць. Що буде цього разу? Поки що загадка, поки йде реєстрація. Як тільки реєстрація завершиться, то правила будуть опубліковані, але вже дуже багато цікавих ідей від учасників, навіть деякі ми беремо собі так на замітку, що може наступного разу треба зробити оце, бо це також дуже крута цікава штука. Я просто хочу доповнити, щоб людям було зрозуміло, що кожен захід має чат, де діти присутні, не тільки батьки, які реєструють дітей. І вони там доволі відверті. Вони дійсно висловлюються, задають питання напряму, і ми бачимо їх самостійність. І от саме в цьому чаті вже така двіжуха серед них, всі вгадують, що до чого буде. Допоки триватиме реєстрація? Реєстрація триває 3 тижні. Угу. Ну, поки ще невідома кількість учасників. Так, ну, ми найближчим часом прийдемо, розкажемо всі подробиці, ще заохотимо реєструватися. Вона тільки сьогодні стартувала, тож ми будемо дивитися, до якого дня ми будемо тримати реєстрацію, тому що попередні змагання показали велику зацікавленість учасників з різних регіонів. У нас там вже це четверті змагання вже. Ми вже 3 рази їх проводили, там вже біля 2000 учасників було в попередніх змаганнях. Тож, коли у нас великий попит, ми іноді трошечки продовжуємо реєстрацію, щоб всі встигли, тому що іноді гуртки і школи, вони пізно бачать, а їм, щоб організуватися, треба трошки більше часу, коли доходить інформація до таких проактивних вчителів, вони нам прямо пишуть, будь ласка, дайте нам ще трошки часу, зараз ми зберемося, зараз ми зареєструємося. Дуже вам дякую, бажаю успіхів, впевнена, у вас все вдасться і побільше учасників вам зацікавлених. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як дніпряни стали першими в Україні, хто провів турнір з робототехніки на базі роботехнічної системи ВЕКС. Гостями нашої студії були координаторка заходів громадської організації Асоціація Ноосфера Катерина Логвінова та амбасадорка Ноосфер ВЕКС Іванс Тетяна Ковальова. Дякую вам. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий» та читайте на сайті OpenTV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».